Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра. Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі «Кіровоград. Тема дня» до вашої уваги. І сьогодні у нас в студії Мирослава Курцева, керівник ландшафтної майстерні «Пан Тюльпан». Вітаю вас. І нашим глядачам хочу сказати, що «Пан Тюльпан» знайшов вирішення проблеми, яка зараз, мені здається, торкнулася усіх жителів Кіровограда. Це тополиний пух, який всюди. І поки дістанешся роботи, мені здається, навіть якщо ти їдеш на Авдіївці, то все одно цей пух тебе знайде. Пані Мирославо, це дійсно проблема. Як її можна вирішити? Це дійсно проблема, і, напевне, сміливо говорити, що ландшафтна майстерня «Пан Тюльпан» знайшла абсолютне вирішення. Точніше сказати, ми маємо пропозиції, як наблизитись до вирішення цієї проблеми. І хочеться насамперед сказати таку річ. Знаєте, у нас буває так, нібито лічим, а насправді калічим. Є один із вихід із ситуації – обрізка, формовочна обрізка дерева. Зрізали тополь. Але ми забуваємо, що крім того, що він дає такий злощасний пух, він ще виконує величезну функцію, він очищує наше повітря, так само, як і ряд інших дерев. Прибравши масу цієї деревини, ми отримаємо натомість дуже таке активне прогресування цілого ряду захворювань. Про це потрібно не забувати. Тому головна пропозиція – робити висадки заміщення. Тобто мова повинна йти про реконструкцію і реставрування садово-паркових об'єктів. Давайте говорити мовою зрозумілою для наших глядачів. Що це значить? Маємо дерево. Далі, яка його доля? Далі. Значить, давним-давно, це починаючи з післявоєнних років, люди розуміли, що потрібно швидко засаджувати наші вільні простори. Місто було засаджено тим, що було під рукою. Виявилися тополі. Так, це був не дуже вдалий вибір дерева. Вони красиві. Вони красиві, вони дуже швидко ростуть. Але вони дуже швидко ще й старіють. І крім того, що ми маємо тополиний пух, ми ще маємо таку проблему, як обломування гілок, як при найменшому буревію викорчовуються дерева, падають, руйнуючи все, на що впали. Але ті, хто садили ці дерева тоді колись, вони сподівалися, що ми швидко зреагуємо. І якщо вік тополя 50 років, то років 20 тому ми почнемо робити алеї, висаджувати, робити відновлюючі висадки. Тобто замінювати тополі іншими деревами? Замінювати іншими деревами. Ми цього не зробили 20 років і не робимо сьогодні. Що натомість робимо? Я маю на увазі своїх колег і комунальщиків, які повинні займатися цією проблемою, а на сьогоднішній день вони не можуть цим займатися по ряду цілих причин. По-перше, досі не зроблена інвентаризація деревних насаджень. Ніхто не знає, скільки в нас таких тополь, в якому вони стані, яку деревину потрібно обрізати, а яку потрібно зовсім зносити. Тобто перше провести треба дослідження. Обов'язково. В чому полягає ваша пропозиція? Зрізати всі тополі і посадити інші дерева? Спочатку починати садити, а потім вже зрізувати. Але перед тим, як робити і висадку, і зрізання, наша міська влада повинна зрозуміти, що на проблему потрібно глянути вже реально, проводити дні довкілля не для того, щоб була галочка, щоб воно було, а насправді це має бути чіткий план дій. Ми повинні розуміти, де ми садимо, що ми садимо, тому що в зеленому будівництві нічого випадкового немає, точнісінько так, як в іншому будівництві. Кожна деревина має характеристику, а ми ще забуваємо, що дерева, крім того, що вони дають нам кисень, дають фітонциди, цілий величезний об'єм, без якого ми не можемо просто існувати, тому що це таке очищення, септик повітря. Вони ще мають властивість затримання газу, затримання шуму, затримання, мають властивість водовідновлення, тобто цілий ряд властивостей, які нам конче необхідно, щоб... В тому і заключається, і полягає ваша програма, що ви пропонуєте замінити тополі на якісь інші дерева. На якісь інші дерева. Якісь це які? Цілий ряд дуже дерев, необхідних для нашого
для нашої місцевості – це і чагарники, крім дерев, і та ж сама горобина, і ясени, різновиди його, і хвойні дерева, що буде ще краще, це і ялина, звичайно, і ті ж самі ялівці, і модрини, і ялиці. Дуже величезне різноманіття рослин, які чудово відпочивають себе в нашій зоні, не дивлячись на те, що вона степова і в когось викликає таке занепокоєння, а вони не традиційні, може це недоцільно. Доцільно потрібно вивчати досвід інших міст, а ми зробили це для того, щоб зробити зараз пропозиції по ось такому плану дій. Ми вивчили досвід інших міст. Я далі міст. Про це саме. Кому ви ці пропозиції надсилаєте? От ви сформували програму, ви навіть знаєте, чим заміщувати треба тополі. Ви зверталися до міської ради, чи ви намагаєтесь якось співпрацювати? Ми говоримо про цю програму. Ми не маємо права робити якісь самостійні дії і абсолютно наполягати, тому що ми не комунальна служба. Скоріше, як представник суспільства. Я звертаюся до будь-кого з нашої виконавчої влади, кому під силу міняти ситуацію. Ми готові працювати. Це фінансово має бути ще ж якось підтверджено. Я вам скажу, це не настільки дорого. Так, якщо говорити про дороговизну і знову ж таки звернутися до досвіду інших міст, як це було зроблено в інших містах, то були такі сформовані комісії, перший крок, який був зроблений, із фахівців, яких в нашому місті досить, із тих же екологів, лісників, трес зеленого господарства. Зроблена інвентаризація, місто було поділено на такі клітини окремі, зроблена інвентаризація, вивчений стан кожного окремого дерева, поділені дерева на описи, є така форма 12, в якій дається характеристика, інвентаризаційна характеристика такого дерева. І потім на основі отриманих результатів міська рада має визначити ту організацію, або це має бути знову ж комісійно, яка дасть пропозиції по самій висадці, ну і міська рада, напевне, має обрахувати ті затрати, які ви зверталися до представників влади міста? Ви знаєте, звертались, ну останні два роки ми про це не говоримо. Останні два роки це є тільки наші напрацювання. Ось буде у нас перший крок. Такий офіційний, з вашою допомогою. Тобто можна вважати, що це ваше офіційне звернення? Можна. Добре. Пан Тюльпан такий активний, маю на увазі в громадському житті міста. Чим ще займаєтесь? Які маєте соціальні програми? Ну, наше завдання, крім того, що ми дуже хочемо поліпшити екологічний стан нашого міста, ми ще хочемо привити, розвинути відношення наших діток, підростаючого покоління до рослин. Всіляко прививаємо це і через програму «Ландшафт кожну школу». У нас щотижня відбуваються, проводяться екскурсії в садовому центрі по вулиці Орджонікідзе. Дітки мають можливість краще ознайомитися з рослинами, розібратися з їхньою фізіологією, навіть провести урок біології. Наші фахівці також долучаються, розповідають разом із учителями, відповідають на питання, роблять спільні висадки. І дітям, настільки я можу судити, цікаво, а ми маємо надію. Потім ми ще разом із 9-ю нашою гімназією працюємо над тим, щоб отримати фахових садівників. Вони також у нас проходять і практику, і ми ділимося своїм. Да? Так, да, ми були колись ініціаторами, і вони підтримали. І ми надіємося, що в кінці кінців ми матимемо таких професійних уже садівників. Ну, крім того, ми ще працюємо із декількома інтернатами, але то наше особисте. Зрозуміло. Я вам дякую за думку, яку ви висловили. Це, можна сказати, офіційна пропозиція, так ви сказали? Так, ми готові працювати і більш потужніше. Будемо чекати на реакцію, правда? Надіємося. Дякую вам і нашим глядачам. Нагадаю, що в нашій студії була Мирослава Курцева, керівник ландшафтної майстерні, пан Тюльпан, які мають свої пропозиції до влади міста щодо вирішення проблеми тополиного пуху. Дякую. І я вам.